таки залишили у кріслі. Сьогодні пройшов черговий суд над першим заступником міського голови Сум Володимиром Войтенком. Нагадаємо, його підозрюють у порушенні законодавства. Сам віцемер і цього разу правосуддя уникати не став та з'явився до судової зали. Про результати засідання розкаже Юлія Настенко. У судовій залі сьогодні людно. З одного боку, підозрюваний Володимир Войтенко із групою підтримки, з іншого – представники скандального департаменту містобудування, який ліквідували з подачі віцемера ще навесні. Прокурор уже вкотре подає клопотання про відсторонення Войтенка від посади. Клопотання слідчого про відсторонення від посади підозрюваного Войтенка по суті. Адже вже більше 2 місяців відбувається розгляд цього клопотання, але обґрунтованого рішення цього часу жодним із слідчих суддів прийнято не було. Сам же підозрюваний усі звинувачення у свій бік відкидає. Каже, якщо у нього заберуть крісло, суми пропадуть. Зараз при виході на досягнення пенсійного віку Віктором Федоровичем волонтерцем, в принципі, залишаюсь тільки я з заступників, які опікуються житловим господарством і іншими питаннями, такими, і в тому числі і підготовкою бюджету на 2017 рік. Вислухавши всі сторони, протягом 3 годин суд врешті-решт виносить рішення – Войтенка на посаді лишити. Постановити нову ухвалу, якою відмовити слідчому Охтирського відділу поліції Головного управління Національної поліції Сумської області Стася у задоволенні клопотання від 29 серпня 2016 року про відсторонення Войтенка Володимира Володимировича від посади першого заступника міського голови міста Сум строком на 2 місяці. Повний же текст ухвали проголосять 24 жовтня. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.